Значить, погана ситуація на проєкті, вже виходимо за рамки, бачимо, не встигаємо. Що робити? Не маємо права зменшувати кваліті стандарти або переносити дату. Що ми можемо робити? Що нам пропонують? Eliminate some of requirements that have not yet been implemented. Можливо. Можна домовитися, попросити, сказати кастомеру, вони правила помішані на кваліті, коли він каже, що кваліті буде страждати, не зразу щось зменшувати. Add more engineers to the project to make up for lost work. Ну, насправді таке питання не вирішиться. Чому? Бо додатково інженерів, які не працювали на проєкті. От є зараз проєкт, вже вам сказали, що він вже давно на implementation фазі. Люди не включаться в роботу отак. Їм треба сидіти, рамп-ап період проходити, щось вчити, виясняти. Поганий це процес, поганий. З менеджменту з точки зору взагалі. As the current developers to work overtime, until the last work is recovered. Не буде вам половина людей працювати overtime. Але хороший варіант, насправді. Але хороший варіант. Та, до речі, наші от на моєму проєкті так і є. Вони, от, наприклад, мій клієнт, він взагалі з точки зору сейлз дивиться на то все, і він думає, що коли ми не встигаємо, як вони не встигають, вони ж напевно в суботу працюють. І це для нього нормально, коли він пояснює, що наші люди в суботу відпочивають. То, отак. Але погане варіант. Hire more QA resources. Також відноситься майже як до цього B, тому що навіть як ви нових людей взагалі візьмете, зовсім нових з вулиці, нічого вам це не дасть. Бренд А є найбільш класний. Договоритися з клієнтом про зменшення requirements. Окей. Які інпути для створення тест-плану? Як ми пишемо тест-план? Хто там лідери? Лідери? Ну, зараз нам не тут показує, що ми вже не вкладаємося. Це 20-те питання. Ще два питання і все. Окей? Чи вже? Ні. Добре. Що у нас є основа для написання тест-плану? Без чого ми не можемо його писати? Ми, нам прийшов клієнт і каже, у нас буде аплікація така-то, така-то, бізнес-домейн, наприклад, там, фінанси, напиши мені тест-план. Кажеш, ти чого? На основі чого я маю описати? Правильно, в основі проєкт-плану. Тобто перед тим, як складати тест-план, і коли вам клієнти, от чому я кажу, що це можна десь застосувати? Я прийшла на проєкт, сюди, вам систем. Проєкт такий зовсім новий, стартап. Business Domain Healthcare, американські лікарні, американська медицина і так далі. Не з точки зору там інсулінових помп і оцеї своєї біди, а з точки зору їхнього фінансу, тобто ведення бухгалтерії всієї цієї петрушки. Мені там розказали, дали якісь реквайременти, більш-менш девелопери почали щось робити, а потім мені через два дні оцей чудовий клієнт пише, а ти написав тест-план? Я кажу, чекай, стоп. А я бачила проєкт-план. І тоді в нього виникло запитання. А клієнт такий був, ну вже зараз у нас є оунери, архітекти і так далі. Був стартап, він не розуміє, що таке там скрам, процес, він sales-oriented. Він хоче продати, хоче зробити. І він каже, ой-ой, проєкт-план. І почав відповідно трусити відповідних людей на проєкті ваших, розкласти спочатку проєкт-план. Тоді я беру цей документ і я можу на основі deliverable, скопу і людей визначати і писати тест-план. Support-план такого нема, бізнес-план пишеться для якихось вже, ну, для сейлів, для маркетингу. Скільки приблизно питань такого роду в тесті? Тобто таких логічних питань в тесті, скільки відсотків? Якщо 40 питань, з тих 40, скільки буде таких логічних, які от не треба? Ну, 20%, я думаю, буде. Не хочу 20. Далі. Ще трошки побалакаю. Яка не є характеристикою тестабіліті? Operability, observability, simplicity і robustness. Це то питання, яке я запам'ятала. Чесно, ну, говорю так, як є. Я могла б зараз придумати. А то таке, а то таке. Robustness. Ні, реально, якщо ви бачили питання про тестабіліті, ви пам'ятаєте, що не характеристикою тестабіліті, є оцей дурацький робот, тобто до сих пір не знаю, що. Якось по-іншому пояснити, що можна. Ні, не можна. Міцність. Ну так, міцність – це якась дурня, в принципі, для тестування аплікацію на міцність. Це як? Мобілабіліті можна тестувати, обсервабіліті, напевно, також simplicity, просто ніж теж дурня. Ну, але каже, що можна. Немати стабіліті в глосарі, немати стабіліті в книжці дуже розпливчато. Хіба буде тестувати, аналізувати, читати, аналізувати. Так, що є таском для тест-ліда? Що робить тест-лід з перелічених чотирьох аргументів?
Він балакає з тест-тулвендором, щоб визначити найкращий шлях вводження тулзи на проєкті. Він пише те саме репорти, ну, на основі всякої інформації більше. Чи він вирішує, що треба автоматизувати, яким чином і наскільки, і чи створює те специфікацію? Тест-лід, він має знати, що ми там, чи ми взагалі робимо автоматизацію на нашому проєкті? Детичний фос. Це забавник хоче? Він хоче, вони хоче. На мові хоче. Багато чого не хоче. Часу просто немає. Можна назад. Можна назад ще раз. Останнє не підходить, перше підходить. Чесно кажучи, я була трохи незгідна, тому що тест-специфікації я не раз писала. Може, це не були тест-специфікації в розумінні STQB? А в якому сенсі тест-специфікації? Тест-специфікейшн, так як вони виглядають з різними описами, от тут тест. Ага. Ні, ну, є ще нюанс такий, що вони в книжці розглядають все по ролях, а не так, як в нас в Україні, що одна людина робить декілька ролей одночасно. Є така штука, да. Може воно так і жити. По суті, не кожного тест-дизайнера і тест-менеджера. По-моєму, воно є в тест-менеджменті. А, народ, невеличке питання. Продовжуємо з питаннями далі? Тоді трішки тише, щоб вам так і Наталі було зручніше розказувати, і відео було. Штук більше не наводило, бо було б дуже пошукати. Selection of test approach should consider the context. Test approach should consider the context. Щоб його не нараховувати. Risk of failure, danger to the product, and risk of product failure to humans. Kills and experience of the people, tools and methods. Objective of the testing runs and the mission of testing team. Testing team. Якщо є версія, піднімайте руку. Так, бо я з другого можу говорити. Як? Другий? A, B, C, true. Да, у мене вже на це. Але ви ставте. Я згідно. Ні, реально. Testing team size. В принципі, на approach не дуже впливає, на підхід. Testing team size впливає на estimatення вже безпосередньо. А на то, як ми будемо тестувати, який підхід, яку ми метод чи техніку виберемо, нам team size, в принципі, не мішає. Чи це буде одна людина, чи... Так, ти щось хотів спитатися? Який requirement є тест? Ну, це логічно, це теж просто. Система повинна бути user-friendly, непонятно як. Safety critical path of the system shall contain no faults, нереально. The response time should be less than 1 second for specified design. And the system should be built to be portable. Це. Ну, тут вже є якісь конкретні цифри, одна секунда для якогось там загруження якоїсь сторінки. Нормально. Адекватно. У нас є інколи, ну, інколи бувають всякі рефери. Ще 5 штук. Ага, значить, що ще є в STQB? Не чітко відрізняють такі поняття. В нашому випадку це помилка. Все. Там є чітко error, чітко mistake, чітко failure. Defect. І fault. Значить, там багато що таке failure. Якраз тут в цьому питанні можна розкрити інші терміни. Found in the software the result of an error. Departure from specified behavior. Зразу кажу, це і є failure. Failure – це відхилення від встановленого, від визначеної поведінки. Incorrect step, process of, or data definition of a program. Це якраз є defect. Human action that produces incorrect result – це mistake. Bug або defect, mistake, failure. І фолт. Насправді, ну, для мене це було то, що я дізналася. Тому що для мене баг то помилка, ну помилка. А виявляється, що є помилка людини, помилка системи в результаті помилки людини, ну, coverage measurement. Да, цілий розділ присвячений цим coverage, саб-розділ. Як ви міряєте coverage, і не знаю. Оце я ніколи не робила на проєктах і так coverage не міряла. Але
є різні теж підходи, є методи. Знаєте, чому не робила і не міряла, бо дуже багато мені це часу зайняло. Зразу кажу, там є decision, ці всі таблиці, по-моєму, для coverage, ці формули складні. Ну, в общем, просто треба почитати і зрозуміти. Значить, для таких от практичних занять, коли там на рівня coverage, на знаходження шляхів максимальних, на десижени, на і так далі. Там є дуже класні в книжці приклади з правами. Є, до речі, ще одна книжка, кому цікаво, можу розшарити. Вона, в принципі, в вільному доступі в інтернеті, але не всі чомусь її знаходили. Вона є від ІСЕБ компанії. По цьому ключовому слову можете шукати. Ну, ІСЕБ десь якось за СТКБ зводити. Вона дуже в мене незручному в PDF-і, але дуже незручний формат. Вона орієнтована, ви будете її листати не як отак книжку, а як альбом. Вона, ну, я не можу її перевернути, бо вона там суперсекюрно захищена. Подітити її важко. Я можу розшарити, я не знаю, правда, як нашими ресурсами це зробити, але можна. Дуже багато людей, кому я там її розшарила, дуже казала великі дякую. Я вже тобі скидала. І там якраз от на ці задачки є, там більше задачок розглядається просто і складних. Є бібліотека на сайті. Я думаю, що сьогодні Наталя її заплодить там на якусь. Ну, завтра. Да, завтра файлинг шерінг. І додасть бібліотеку як лінком, напевно, там є розділ книжки і так далі. Називається STQB Guide. Є гайд до. Може, так, але я знаю, що вона АСЕ і СЕБівська, то я пам'ятаю, бо трохи давно час пройшов. Значить, що таке coverage measurement? Тобто, ну знаємо, що таке покриття. Скільки безпеці треба, щоб покрити. Так, скільки безпеці, щоб повністю покрити. Це питання, до речі, коли в мене інтерв'ю було з клієнтом. Скільки треба безпеці, щоб покрити річ? Nothing to do with testing не підходить зразу. Partial measurement of test thoroughness, thorough, акуратний, там, щепетлівий. Can only be applied at unit or module testing, not a system testing. Перше не підходить зразу, третє питання виникає, чому тільки до юніта або модуля? Ми ж coverage на все міряємо, і на system testing, і все цього. Тому оце да, ну тут якраз, ну, вроді би складне, а вроді би логічне питання. Що не є, от, то, що я казала, не є типом non-functional test. Уважно читайте питання. Non-type of non-functional test. Значить, заперечення. Типом functional test. І що дається нам? State transition, usability, performance, security. Ну, зразу, B, C, D, usability, performance, security, це в нас що? Non-functional test. До речі, STQB, security, відносить функціонально. Так. Ну, в моїй житті в секюріті щось було на окей. Не буду спорити, може щось призабула. Може це було спірним питанням. У даному випадку це state transition, тому що це якраз міряння цих шляхів, визначення. От, до речі, важливе питання. Це зараз security в книжці вже є як functional test? Так, так. От зараз, на що я звернув увагу, що от, якщо зайти на їхній сайт, в них там є підрозділи за кожні роки. Якщо взяти PDF-ку за саму останню і якусь стару, і зробити звичайне порівняння тексту, там ну, краще брати саму останню, завжди дивитися на. Так, завжди треба брати останню, і глосарі також, але то для мене. Це странно, але такі є. Що з наступного допомагає моніторити тест процес? От ви тест-лід, допустимо, зараз виявляємо, що нам допомагає моніторити, що у нас відбувається на проєкті. У нас 15 людей, чи там 10, чи 5, не важливо. Відсоток виконаних тестів, відсоток зробленої роботи, testing preparing environment, інформація по дефектах, скільки відкрито, скільки пофіксано, скільки там чого переоперовано. Розмір тест-тіму і скілзи інженерів. Ну, розмір тест-тіму ми визначили зразу, скілзи теж. Не треба нам це. Значить, що нам не підходить? Зараз бачимо, де false. Де false у нас тільки в двох випадках. Це теж, до речі, підхід. Так собі довичисляємо. Ще може повести. А, Б, С, тру, де false. А, Б, тру, С, де false. Це підходить, тому що якраз по інформації по дефектах ви можете сказати, що відбувається. Тому найбільше підходить А, Б, С, тру, де false. Так. Передостаннє питання, всі вже сплять. When reporting false to developers, tester should be. Дуже легке питання.
Разу кажу, це на відношення між тестерами і девелоперами. Там є цілий саброзділ, який говорить «Testing Psychology». І там описуються всі ці такі штуки, ходіворні завжди. Ну тут як? «As polite and helpful as possible». Коротше, інформувати його про... Казати, що це не та бага, коротше, не фіча, і повинна буде пофіксена. І треба бути, ну там, не прийти гавкнути, як ми це робимо, а дипломатик, сенситив і так далі, тому що він теж людина. От. Тому тут підходить чудове значення, яке... All of the above. All of the above. Треба бути і polite, і дипломатик, і прям така сяка, але він казав, все одно фіксити не хоче. Останнє питання. Останнє питання, потім пару речень скажу. От у вас є мітинг по software process improvement. От у вас відбувається якийсь проєкт і improvement. Які наступні техніки повинен фасилітатор? Фасилітатор – це той, хто веде мітинг, щоб ввести інших тім-мемберів в дискусію. Тому що одна людина, от така вискочка, все говорить, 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 говорить. А от всі сидять, може, і мають якісь ідеї, але мовчать. Перший. Це теж логічно, теж досить просто. Коротше, вигнати ту особу ще і заборонити взагалі говорити. Почекати, поки вона закінчиться, все-таки та людина, визнати її думку і спитатися її думку інших. Здорове, здорове, нормально. Переключити топік її, що взагалі, і на той топік, про який людина не має зрення бути думки. Ну теж дурня, але можна би так зробити. Виразити думку, яка відрізняється кардинально від думки тої людини, щоб підбадьорити інших, говорити хоч щось. Теж дурацьке, але теж можна зробити. От. Ну але Б вам тут підходить найбільш здорово і нормально. Вислухати, прийняти і сказати, що думають інші. Все, в мене кінець. Я ще можу ще раз підтвердити таку штуку. То все, що ми сьогодні говорили, ну я і Наталя, це більше наша думка. Наталіні відчуття, що вона хоче, очікує і планує. Мої відчуття, що я отримала. Хочу сказати, що я коли перед тим, як здавала, я думала, боже мій, яка дурня, ну на що воно мені здалося, що СОСЦР заставив. Ну на СОСЦРі реально, ти без... Бумажки – ти ніхто, там воно дійсно дуже рекварить, тому що вони на основі цього побудували на основі сертифікації свою ієрархію. Це теж, до речі, непогано, це є стимул для людей, це класно. В інших компаніях по-різному, хтось вимагає, хтось ні. Але хочу вам сказати, що коли я здала, це якраз мені мало помогло на софтсерві через інші аспекти. От то, що я говорила, Career Advances, да, воно допомагає, ну так в мене склалося. Але коли я здала, я зрозуміла, що це мені помогло, і це мені багато чого дало. І я зрозуміла, що я, в принципі, добре зробила, що я здала, і добре, що мені дали такий купняк. Але насправді це не панацея. Ви хороші всі тестери, хороші тест-ліди, тім-ліди без сертифікації. Ну це так, підтвердження і якась моральна сатисфакція, якесь то, що вам дає ріст. Але я, чесно вам скажу, я хочу здати Advanced не тому, щоб отримати очередний папірчик, а тому, що мені цікаво тепер і готуватися, і читати ті питання, і як Америка інтерпретує той інститут, всі ці ситуації. Там вже є більш лідерські штуки. Мені це стало інтересно. От. Тому я бажаю, щоб вам всім це стало цікаво, коли ви це здасте. І не бійтеся. Основне, ну, не боятися, не циклити, не сидіти з книжкою так. Питатися, писати, записувати. Ну, не здали, ну, буває другий шанс. Особливо, якщо компанія платить і фейлери, такий, ну, не кожна, але буває. А що, знаєте, що класно? Піти самому заплатити, здати, потім приспати, я здала. Ну, це так. Все. Дякуємо.